З нагоди 201-ї річниці від дня народження композитора, диригента, педагога, громадського діяча, автора музики Державного гімну України Михайла Вербицького, в Українському домі «Перемога» відбувся концерт, присвячений його творчості. Організатори мистецького заходу – Тернопільська музична школа номер 2, розповідає Ірина Демчук. Для кожного українця ім'я Михайла Вербицького асоціюється з мелодією Державного гімну України. Проте композитор плідно працював у різних галузях музичного мистецтва, створив низку цікавих хорових, оркестрових і музично-драматичних композицій. Іван Франко називав його найзначнішим талантом серед галицьких композиторів. Однак про Вербицького як професіонала заговорили, коли він почав писати музичні твори до українських театральних вистав. Одним з найвидатніших творів Вербицького стає інтерпретація заповіту Тараса Шевченка. Але склалося так, що патріотичний твір «Ще не умерла України» на слова Павла Чубинського дав Вербицькому визначне місце в історії української музики. Він став національним гімном, а тепер у незалежній Україні – державним гімном України. Наша школа має честь носити це ім'я, і тому традиційно ми проводимо щороку такі концерти, присвячені його творчості. Минулого року це було ювілей, від його дня народження 200-річний ювілей. Цього року це просто концерт, який приурочений його творчості. Дуже вдячні ми підтримці міського управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради. Ми дуже вдячні всім спонсорам, які долучилися до нашого концерту. Дуже багато в нашому концерті беруть участь колективів міста, духовних колективів. Коли ми готувалися до присвоєння школі звання імені Михайла Вербицького, ми довідалися дуже багато нового, що в нього є багато музики гітарної, він навчався на гітарі, бо колись це було музика. Ми дізналися, що він писав дуже багато театральних п'єс, вистав, які були дуже популярні в 19 столітті. Дуже шкода, що композитор прожив мале життя, 55 років. Але за цей час не було створено цікавих, дуже гарних, мелодійних творів. Сьогодні дітвора наша може пишатися, що школа друга музична носить його ім'я. І я думаю, що серед них будуть виховані всі діти так, в такому дусі, як і Вербицький. З любов'ю до своєї батьківщини, з любов'ю до церкви, до музики, до пісні, до слова українського. І ніхто не зможе перемогти тих, хто сьогодні хочуть знищити українську мову, знищити українську націю. У концерті, присвяченому творчості Михайла Вербицького, взяли участь загальношкільний хор, викладачі та студенти музичного училища імені Соломії Крушельницької, студенти факультету Інституту мистецтв Тернопільського національного педагогічного університету, чоловічий вокальний квартет «Акорд», церковні хори «Осанна» та «Глорія». У їх виконанні прозвучали твори «Хваліти Господа», «Отче наш», «Туга за милим», «Нехай дзвонить», «Святий Боже» та інші. Симфонічний оркестр музичної школи номер 2 та усі творчі колективи Тернополя виконали державний гімн України «Ще не умерла України». Дійсно, сьогодні Україна визначає шевченківські дні, але ми повинні пам'ятати і про Михайла Вербицького, адже це автор нашого гімну. Людина, яка створила наш гімн, вона є творцем частинки душі українського народу, нашої культури. Ми будемо виконувати два твори нашого геніального композитора Михайла Вербицького, а саме пісня «Жаль». Він написав цю музику на слова Маркіяна Шишкевича, але одночасно Шишкевич переклав його з німецького поета Гейне. Так що сьогодні будемо виконувати цю пісню. А також пісню «Куди ж пливаєш місяцю ясний». Ми теж стараємося відновити, забути ім'я Михайла Вербицького, якого свого часу небагато виконувалося в нас в Україні. Переважно всі твори його носять такий духовний характер. І багато його творів ми використовуємо у літургії божественній, яку ми співаємо кожної неділі в 10-15 в Катедральному соборі. Твори його надихають нас, вони дуже гарні, мелодійні, в такому незвичному стилі, як для духовної музики. Вони підносять людей, допомагають сприймати цей світ краще, допомагають нам самим стати кращими. І ми дуже тішимося, що організація відбулася цього концерту в Українському народному домі «Перемога». І тішимося з того, що нас запросили взяти в ньому участь. Михайло Вербицький – це славетна постать музичної України. Він був, є і буде символом нації. Світ дізнався про Україну через гімн, який написав видатний композитор.